Нас тут нічого. Перш за все, дуже раді вас, щиро раді вас вітати в Україні, в Києві, в парламенті українському. Ми дуже тішимося, що у нас відновлюються міжпарламентські зв'язки з Кнесетом, тому що через війну та інші обставини ми трошки їх сповільнили, але зараз вони знову мають можливість і мають шанс прискоритись. І знову стати такими, як вони були багато років, і насиченими, і максимально для нас обох сторін максимально ефективними і максимально корисними. Звичайно, відразу скажу, що у нас група дружби з парламентом Ізраїлю, з Кнесетом, одна з найбільших. От є співголова Данил Гетьманцев, він голова комітету з питань податкової політики, митної політики, представників всіх фракцій груп в нашій групі дружби. Тобто це дійсно свідчить про те, що увага до співпраці з Кнесетом дуже велика серед депутатів. І це очевидно, тому що Ізраїль завжди був ключовим партнером нашим на Близькому Сході. І, звичайно, що вся співпраця, яка у нас відбувалася, відбувається між країнами, вона дуже для нас також важлива. Олександр Мережко очолює Комітет закордонних справ якраз. І я думаю, що нам є про що поговорити і в плані поточної ситуації. Ми можемо вас коротко проінформувати, що зараз відбувається. У нас відбувається дуже майже рік активна фаза російського вторгнення. Зараз близько 340-360 тисяч російських військ зосереджено на Україні, більше 1500 кілометрів лінія фронту. І причому, що загальна лінія нашого кордону з Росією і Білоруссю близько 3700. Тобто майже половина цього кордону – це фактично зараз лінія фронту. Ну і, звичайно, ви бачили, мабуть, з новин, що Росія не полишає своїх планів до продовження цієї інвазії і фактично зараз планує наступні свої дії наступальні. Паралельно це все супроводжується інфраструктурною атакою і атакою на нашу цивільну та житлову інфраструктуру звичайних людей, не військових. За останні три місяці, починаючи з жовтня, здається, 16 чи 14 жовтня була перша атака, 10 жовтня відбулось близько 20 ракетних атак і близько 1000 ударів було. Вони здійснювались як ракетами, так і дронами іранського виробництва, і це доведено. І наразі близько 50% нашої, в першу чергу, енергетичної інфраструктури зруйновано. Щодо масштабів зруйнування, звичайно, житлової інфраструктури та промисловості, вони теж величезні. Збитки тільки за найскромнішими підрахунками там сотні мільярдів доларів. Більше 3000 закладів освіти зруйновано, школи, університети, з них 400 повністю вщент. Зруйновані культові споруди, зокрема, я знаю, що ви особисто реагували, пан Зєєв, реагували на в Харкові руйнування синагоги, але вимушений вас засмутити, що ці не єдині акції, тому що насправді дуже часто культові споруди потрапляють під обстріл. Ну, як у росіян воно просто потрапляє під обстріл. Це можуть бути і музеї, і заклади, і церкви, і синагоги, і так далі. І університет. Нещодавно один з останніх випадків теж стосувався Харкова, це потрапляння в університет, якщо ви бачили, прямо в який архітектуру займався, будівництвом. О, бачите, ще й ваш альма-матер. Да, і, на жаль, от росіяни навіть не пояснюються ніяким військовими причинами. Тобто інколи вони там
намагаються щось пояснити, що там якийсь поруч був військовий об'єкт або що. Да, а от коли йде такий терор по прифронтовим територіям, вони вважають Харків прифронтовою зараз територією. І, на жаль, туди потрапляють ракети не лише крилаті, які запускаються з літаків чи з моря, туди потрапляють і достають ракети Сі-300, які зараз росіяни використовують як ракету «Земля-Земля». Тому що це базово, це ракета ПВО, але вони перепрограмовують її, і вона на 200 приблизно кілометрів якраз достає. На цьому тлі, звичайно, у нас величезні інфраструктурні і проблеми гуманітарні. Ми дуже вдячні ізраїльській стороні за участь у вирішенні цих проблем. Цей широкий спектр, ми знаємо, що і ви, і допомагає Ізраїль нам і по відбудові, і по модульним будинкам. Це дуже важливо, тому що, ну, ви розумієте, кілька мільйонів людей без житла зараз. І навіть найменші, скажімо так, можливості щось людям допомогти в цьому напрямку, вони дуже важливі. Звичайно, це і реабілітація наших військовослужбовців. І тут ми би просили збільшувати ці потужності, тому що, знов-таки, на жаль, поранених воїнів дуже багато. А з іншого боку, ми знаємо, що ізраїльська медицина, особливо в цьому напрямку, дуже розвинута і дуже експертна, могла б нам допомагати. Звичайно, ми дуже вдячні за тих близько 10 випадків, які вже були здійснені, і сподіваємося, що це буде далі збільшуватись. Звичайно, це пряма допомога фінансова. Близько 200 мільйонів доларів кредитні гарантії надав Ізраїль. Це дуже серйозна сума. І це проекти в галузі охорони здоров'я. Також ми вдячні за допомогу безпосередньо в галузі охорони здоров'я, яка дуже активно здійснюється. І будемо просити збільшувати цю допомогу, також підтримувати цю сферу, тому що, ну, близько 1200 об'єктів охорони здоров'я пошкоджено. Це і лікарні, які теж є і вщент зруйновані, близько 600 аптек. І ми знаємо, що ця допомога, вона реалізується через сферу неурядових організацій ізраїльських, але ми просили би вас теж, як політиків, допомагати в цьому, в приверненні уваги до цього. Звичайно, це відповідь на енергетичний терор. Ми вдячні за генератори, які надані, 25 потужних генераторів. Цю кількість можна збільшувати. На жаль, ворог не зупиняється в цьому і, відповідно, ми очікуємо, що от найближчим часом, у зв'язку з річницею, а ми знаємо, як символічна річниця для росіян важлива теж, да, такі дати всі, можуть бути посилення цих інфраструктурних атак. Ми зараз буквально 2-3 дні на це чекаємо. Щодо політичного виміру, ми можемо вас проінформувати, що ми зараз працюємо над інтеграцію і інформуванням світової спільноти про формулу миру Володимира Зеленського, яка включає 10 конкретних пунктів, починаючи від радіаційної та food security, і там далі аж до визначення умов, на яких міг би настати мир. Пропонується організувати глобальний саміт миру. І найближчі кроки – це якраз 23-24 лютого буде голосування General Assembly ООН по наступній резолюції. Ми дякуємо за всі попередні резолюції, які Ізраїль підтримує. Так само ви знаєте, що ми виступаємо за те, щоб в ООН працювати на рівні взаємодопомоги, взаємопідтримки, зокрема в голосуваннях Генеральної асамблеї, і, звичайно, розраховували би на вашу підтримку і подалі в питанні від створення, англійські слова в голову лізуть, створення спецтрибуналу по злочинам
Росії, тому що це один з тих напрямків, над яким ми працюємо активно і запрошуємо партнерів до цього долучитися. Якщо повертатися до нашої міжпарламентської співпраці, хотілося б ще повідомити, що у нас є той вимір, де ми хотіли би поглибити співпрацю, це Кримська платформа, міжнародна Кримська платформа, це парламентська і не лише парламентська ініціатива по поверненню Криму. І відбувся перший саміт Кримської платформи, він був в жовтні в Загребі, і ми запрошували і представників Кнесету, керівництво Кнесету, і сподіваємося, що на наступні такі можливості буде розглянута така можливість участі. І друге питання на рівні парламенту – це вшанування трагедії Голодомору, який якраз ці роки, 90 років буде цих подій, і визнання Голодомору геноцидом українського народу. Ряд парламентів світу прийняв такі рішення, зокрема парламенти і Німеччини, нещодавно і зараз бельгійський парламент буде приймати, ось буквально найближчим часом. Це було б важливо для вшанування пам'яті наших жертв, яких дуже багато було в ті події. Користуючись нагодою, через вас, як керівників напрямку дружби, хотів би передати запрошення спікеру Кнесету, пану Охані, відвідати Україну з візитом. Ми надсилали відповідні запрошення під час вітального листа, який був 29 грудня надісланий нашим головою Верховної Ради. Зараз, користуючись нагодою, хотів би ще раз особисто запевнити, що ми дуже будемо щиро раді бачити тут пана спікера і, звичайно, організуємо на найвищому рівні, зокрема і всі безпекові заходи теж будуть дотримані.